Українське радіо, канал «Культура» транслює з Національної опери України оперу Джузеппе Верді «Аїда». Ми ведемо пряму трансляцію з Національної опери України. Сьогодні у виставі беруть участь фараон, народний артист України Тарас Штонда, Аїда Людмила Монастирська, Амнеріс, дочка фараона, заслужена артистка України Тетяна Пімінова, Радамес, воєначальник, народний артист України Олександр Гурець, Рамфіс, верховний жрець, лауреат міжнародних конкурсів Сергій Ковнір, Амонасро, ефіопський цар, батько Аїди, лауреат міжнародного конкурсу Ігор Євдокименко, вісник, народний артист України Олександр Дяченко, верховна жриця, заслужена артистка України Лілія Грівцова, диригент, народний артист України, народний артист Росії Володимир Кожухар, хормейстер, народний артист України Лев Венедиктов, режисер вистави, народний артист України Дмитро Гнатюк, художники-постановники, народний художник України Тадей Ринзак, заслужений художник України Михайло Ринзак. Ми зараз з вами пригадаємо зміст опери «Аїда», хоча ви, шановні слухачі, напевно його добре знаєте. Важко знайти більш популярну оперу геніального композитора Джузеппе Верді, ніж опера «Аїда», прем'єра якої уперше відбулася в Каїрі на честь відкриття Суецького каналу у 1871 році. До речі, вона відбулася 24 грудня, напередодні Різдва, і була тріумфальною. Це був міжнародний тріумф Джузеппе Верді, адже на відкриття Суецького каналу зібралося світське товариство з багатьох країн земної кулі. Отже, давайте пригадаємо з вами зміст опери «Аїда». Ви почуєте зміст першої дії. Вона складається з двох картин. Палац фараона у Мемфісі. Тут зустрілися верховний жрець Рамфіс та молодий воєначальник Радамес. Рамфіс повідомляє про новий напад ефіопів, із якими єгиптяни давно ведуть запеклу війну. Жерці мають звернутися до богині Ізіди із молитвою. Лише вона визначить того, хто очолить єгипетське військо. Радамес гаряче бажає, щоб обранцем став саме він, адже упевнений, що отримає перемогу над ворогами Єгипту і тоді зможе скласти її до ніг коханої ефіопської рабині дочки фараона. Він палко кохає Аїду і сподівається, що зможе у винагороду за звитягу просити царя дати їй волю. Але і царівна Амнеріс безтями закохана у Радамеса. Вона упевнена, що у неї є суперниця, і шалено ревнує. Вона давно підозрює Аїду. Щоб переконатися в цьому, Амнеріс підступно зображує прихильність до неї, ласкаво запрошуючи стати їй не рабинею, а сестрою, поділитися з нею таємницями душі. Аїді страшно, вона не довіряє Амнеріс. Її серце розривається між тривогою за долю свого народу і коханням до Радамеса. На сцені фараон із почтом. Він слухає посланця, який повідомляє, що військо ефіопів, очолюване царем Амонасро, наближається до Фів. Рамфіс виголошує волю Ізіди, єгипетське військо очолить Радамес. Фараон та жерці благословляють молодого воєначальника. Народ славить його та бажає переможного повернення. Лише Аїда у відчаї. Ніхто не повинен знати, що цар ефіопів Амонасро – її батько. У захваті разом з усіма вона побажала перемоги коханому, але ж цими словами накликала лиха батькові та співвітчизникам. Про кого їй молити своїх богів?
Її страждання такі нестерпні, що вона хоче смерті. Друга картина. У храмі бога Ра обряд посвяти Радамеса. Звучать ритуальні співи, жриці рухаються в магічному танці. Рамфіс передає молодому полководцю освячену зброю. Усі голоси зливаються у могутньому хорі молитві. Боги, дайте нам перемогу. Quel guerriero passi
Це мій сон, ось я виросте. У Назарчі тоді проди дама. Ventur va si baba il mio cuore, oggi
la diva promessa l'ombra del perrier che all'uomo vesti regizia e condurà. Ah, se io fossi a tale amor prescelto, I'm
messaggio dirlo, il messagger s'avanzi. Il sacro suolo dell'Egitto invaso dai barbari etiopi. I nostri campi fur devastati, arselle messi e bandi della facile vittoria. I predatori già marciano su Tebe. Un guerriero indomabile e feroce li conduce a Monastro. Già Tebe in armi e dalle 100 porte sul barbaro invaso re prorromperà guerra recando e morte. Schieri di vite già designava il condottier supremo Radames. Yeah.
Thank you.
і в